Студенти народно-аматорського колективу «Подільські музики» з педагогічної академії влаштували на святі Пурім єврейське попурі. Учасниця колективу Росина Валевська каже, прагнули подарувати традиційний для свята хороший настрій. Ми прийшли з Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії привітати всіх зі святом Пурім цікавими піснями і зробити їм гарний настрій. Свято Пурім євреї відзначають щороку у різні дати, згідно юдейського календаря, розповідає голова обласного благодійного фонду Хеседбешт Ігор Ратушний. Це свято побєди, побєди єврейського народу над злодіями, які хотіли все ж таки його знищити в Греції, і тому називається Пурім, тому що був такий цар, який хотів знищити свій народ, але завдяки тому, що жінка його була єврейка, він їх помилував, і вони в нього залишилися їхніми подданими. Алла Кулігіна протягом 20 років намагається брати участь у всіх заходах єврейської громади Хмельниччини. Сьогодні заспівала пісню. Пурім – це саме веселе свято, яке тільки є у євреїв. На Пурім маскаради, повинні всі веселитися, сміятися. Саме веселе свято. Прийнято на Пурім пекти такі печива з маком, такі, вони називаються уші Амана, і прийнято їх їсти на це свято. Ігор Ратушний додає, на свято запрошували усіх бажаючих, незалежно від віросповідання. Сьогодні теж ми робимо концерт для тих наших людей, які можуть прийти, але сьогодні тут не тільки члени єврейської громади, тут є члени із тих громадських організацій, які приходять і дивляться, яким чином і як відзначається це свято. Кожен рік ми відзначаємо ці свята для того, щоб люди пам'ятали, що саме головне, це є в нас сьогодні, це є побєда. Побєда над тими злими речами, які можуть відбуватися в нашому житті. Нагадаю, єврейська громада налічує 3 тисячі людей різного віку. За словами Ігоря Ратушного, це ті люди, які стоять на обліку в Хеседбешт. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.